Ми є прототипом продовольчого банку, такого, який працює, який дуже поширений в Європі і світі. До нас приєдналося з самого початку дві великі локальні мережі супермаркетів. Ми слідкуємо за термінами. День-два до виходу термінів ми їх списуємо і віддаємо для нужденних людей, для того, щоб вони мали їжу, для того, щоб займаємося такою благодійністю. Це благодійність, все. Ніхто нічого за це не платить. Сьогодні я везу в шпиталь Шептицького. Є ще церква одна. І я знаю про центр допомоги безпритульним. Дуже часто потрапляє досить хороша м'ясна продукція, тобто ковбаси, нарізки різні. Одного разу був хамон, цілком добрий до споживання. Так. Дуже багато молочної продукції, йогурти, кефіри, молоко. Дуже багато хліба і хлібобуличних виробів. Зазвичай вони потрапляють на смітник. Є невелика частина продукції, яку можна переробити, так? Але її відсоток так само дуже малий, і логістика по переробці досить затратна, тому фактично майже вся продукція потрапляє на смітник. Це дуже крутий такий симбіоз. Я не знаю, наскільки соціальне переважає над еко, чи еко переважає над соціальним. Тобто це дуже хороше поєднання і еко-складової, і соціальної. Сюди ми будемо викладати їжу, якою ми будемо ділитися з людьми. Тут по периметру будуть облаштовані стелажі, столи, якась така холодна лінія, де будуть зберігатися продукти, наприклад, молочні, які потребують охолодження. Так? Оскільки люди до кінця не розуміли, що саме таке продовольчий банк, на яких засадах він буде працювати, в людей появилися якісь такі умовні або стереотипи, або просто за браком відсутності інформації вони створили для себе якісь такі міфи про те, що тут буде просто якийсь розсадник для наркоманів і будь-кого іншого. Так. Ми поки що перше місто, взагалі в Україні, так, яке хоче реалізувати ідею продовольчого банку. Є контакти з іншими містами, так, Київ, Запоріжжя, Маріуполь, Івано-Франківськ, дуже багато різних міст, які хочуть, не міст, а саме людей, які хочуть відкрити тарілки в себе.